На 89-му році помер відомий письменник та філософ Фелікс Кривін, який тривалий час жив та працював в Ужгороді. Автор багатьох гумористичних творів, інтермедій, засновник жанру інтелектуальної байки. У 1955 році Фелікс Кривін переїхав в Ужгород, де працював редактором Закарпатського обласного видавництва. У 1988-му письменник виїхав на постійне проживання до Ізраїлю. Час від часу він приїжджав в Ужгород, який дуже любив.